У Луцьку відкрили пункт збору гуманітарної допомоги для жителів Калинівки. Небайдужі містяни приносять теплі речі, які волонтери передають постраждалим. Про збір речей азовці оголосили одразу ж після того, як жителів постраждалої зони евакуювали. Всього за один день організатори встигли зібрати цілу партію теплого одягу, який одразу ж відправили на Вінниччину. Вдалося зібрати близько 150 кілограмів саме теплих речей, які наші хлопці безпосередньо вже повезли туди. Та на цьому збір не припинився. Лучани й далі передають теплі куртки, штани, сорочки та взуття. Ми цілодобово працюємо. Телефонують люди, кажуть, що будуть під'їжджати, привозити надалі речі. Тим часом пожежу на складах з боєприпасами у калинівці вдалося локалізувати. Місцеві жителі вже починають повертатись додому. Збитки від вибухів серйозні. У багатьох будинках поблизу епіцентру подій повибивало вікна. Та держава пообіцяла допомогти потерпілим. На подолання наслідків пожежі із резервного фонду держбюджету виділили 100 мільйонів гривень.